ранку в ефірі СТН. Про найважливіші новини розкажемо у наступні 5 хвилин. Обмін полоненими між Україною і представниками тимчасово окупованих територій відбудеться 29 грудня на контрольному пункті пропуску «Майорськ». Точну кількість тих, хто потрапить до списку, не називають. Востаннє сторони передали один одному затриманих і засуджених осіб у грудні 2017-го. Тоді Україна обміняла 237 людей на 74-х. На столичному ринку виноградар невідомий вистрілив у голову літньої жінки. Вона стояла поблизу пункту обміну валют, коли чоловік із травматичного пістолета поцілив їй у голову. Одразу після пострілу невідомий зник з місця події на авто. Жінка жива, її госпіталізували. Наступного року у столиці відкриють кризові кімнати для людей, які потерпають від домашнього насильства. За два тижні на гарячу лінію 15-00, яку відкрили під час кампанії «16 днів проти насильства», звернулося майже 300 людей. У більшості випадків штатні психологи допомогли владнати ситуацію в родині дистанційно, хоча і наряди поліції теж відряджати доводилося. Щоб заходи із протидії домашньому насильству були ефективнішими, вже навесні наступного року планують відкрити по одній кризовій кімнаті на лівому і правому березі Києва. Поліція оштрафувала батьків, діти яких торгували піротехнікою. У Баришівці на центральному ринку підлітки продавали фейерверки та петарди. Поліція вилучила піротехніку і склала на батьків адмінпротокол. Штраф за таке порушення становить від 850 до 1700 гривень. Кабмін планує заборонити імпорт секонду в Україні. Як повідомив заступник міністра соцполітики Олег Коваль, під виглядом гуманітарної допомоги в країну завозять речі для продажу без митного оформлення. Через це держава широко втрачає близько 3 мільярдів гривень. Кабмін дозволить провозити тільки спеціальну форму для пожежників, обладнання для водолазів, тобто дійсно необхідні речі. Наразі пропозиції розробляють разом з Державною митною службою. Сьогодні у Києві обмежать рух на Північному мосту. Із 8 години вечора там проводитимуть протиаварійні роботи. До Києводоканалу надходили скарги про стан одного із деформаційних швів на мосту в напрямку Троєщини. Рух частково перекриють до 8 ранку суботи. І ще 4 столичні вулиці декомунізували. Київрада перейменувала у Шевченківському районі вулицю Івана Шевцова на Веселя Макуха, у Подільському вулицю Маршала Гречка на Івана Виговського, у Деснянському вулицю Горького на Тодося Осьмачки та у Шевченківському районі вулицю Подвойського на Юрія Глушка. Як повідомляє прес-служба Київради, усі перейменування пройшли громадське обговорювання на єдиному веб-порталі територіальної громади у рубриці «Є місто». На Оболоні завершили реконструкцію каналізаційного колектора від станції метро Мінська до станції Оболонь. Відтепер у місцевих мешканців буде безперебійне водовідведення на довгі роки, повідомляють у Київводоканалі. Колектора ремонтували методом санації, у трубу втягували полімерний рукав довжиною більше метра. Окрім цього, відновили 26 каналізаційних колодязів. Нагадаю, з 29 грудня до 7 січня центри обслуговування споживачів Київводоканалу не працюватимуть. На цьому з новин поки що все. Наступний випуск не пропустіть о 8. А за мить свіжу інформацію з автошляхів міста поділиться Руслан Вінніченко. Руслане, тобі слово. Дякую тобі, Олександро. Вітаю тебе ще раз. Дійсно, розкажу зараз про трафік у місті, а зосередимося на мостах.